Приїжджаєш машиною, в машині смердить. В каналізації. Все. Пан Анатолій – мешканець вулиці Марусі Чурай, що знаходиться на лівому березі Басівкутського водосховища. Каже, нечистоти деяких мешканців просочуються з септиків на дорогу. Тут люди нормально не можуть ходити. Якщо б не Оствиця, то тут, тут постійно смердить, завжди грязь. Оце один, оце другий. Раніше тут не текло, я не знаю, чого зараз почало текти. Зараз дуже сильно тут, а там постійно. Зимою не замерзає, потічки цього лайна, води такої смердючої. І завжди лід, і завжди грязь. Пан Анатолій показав Суспільному три місця, звідки стоки виходять на вулицю. Це, зокрема, два септики, які розташовані в сусідніх будинках, та одна труба. Суспільне викликало поліцію, аби зафіксувати цей факт. Нам вдалося поспілкуватись з власником будинку на пагорбі, від якого труба виходить на вулицю Марусі Чурай, який повідомив, що ця труба є водостоком з вулиці Радивилівської. Вона починає з тої вулиці, отак стікає потім на нашу вулицю, дивіться. Я вам показую, стікає на нашу вулицю, сюди так йде, так? Да? Вона тобто йде? Так, да, потім сюди, дивіться, от сюди, от ми зробили сусідом, що вона йшла туди, от там решетка, є туди, і потім отак туди йде, і аж на вулицю виходить. Інакше ми тут нічого не можемо зробити. Суспільне разом з поліцейськими намагалися отримати пояснення від власників септиків, проте їх не було вдома. Поліцейські, які приїхали на виклик, повідомили, що за його результатами проведуть пояснювальну бесіду з власниками двох септиків. Проте протокол про адмінпорушення складатимуть у разі, якщо нечистоти й надалі стікатимуть на дорогу. В комісії з питань міського господарства, транспорту, зв'язку та екології Рівнеради на останньому засіданні обговорювали проблему скидів нечистот в Басівкутське водосховище та каналізування цього мікрорайону. Аби найближчу прилеглу вулицю робити проекти і залучати людей і можливість виявляти для підключення міської каналізації, щоб зменшувати септики, в людей, так, у подвір'ях, адже самі ж і септики все рівно ґрунти все те споживають, і це знову ж таки екологічно неправильно, і це йде вже забруднення. Рівне облводоканал у 2018 році презентував концепцію каналізування не лише Басового кута, а й інших мікрорайонів садибної забудови. Проте її не реалізували через відсутність фінансування, розповів нинішній очільник підприємства. Вказані заходи є досить фінансово затратні, і, на жаль, силами водоканалу не вдасться каналізувати цю частину міста. Розпочати каналізування того району треба з проєктних робіт. І ми готові це зробити, якщо буде відповідне звернення і фінансування з міста. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.